всі знають, що зірки бувають просто нестерпними. Та виявляється, що вони п'ють кров не лише з організаторів концертів чи обслуги. Деякі і колегам по цеху життя не дають. Хочете дізнатися, кого зірок просто ненавидять? Дивіться наш топ-5, гнівайтеся і дивуйтеся! Гвінет Палтроу. Хто б міг подумати, що з цією милою жіночкою просто неможливо працювати разом? Колеги Гвінет говорять, що вона влаштовує скандали через будь-які дрібниці. З нею просто неможливо порозумітися. Особливо жаліються актори, які знімалися з нею у фільмі «Залізна людина 2». Палтроу чомусь особливо не взлюбила Скарлетт Йоханссон, тому просто ігнорувала партнерку по майданчику. Через що і Скарлетт та й інші колеги почували себе, м'яко кажучи, ніяково. Чарлі Шин. Що у цього чоловіка непростий характер, певно, знають всі. Колеги, актори часто жаліються на непунктуальність Шина і на те, що він частенько приходить під мухою на майданчик. Та і це ще квіточки. Одного разу нестерпна зірка домоглася того, щоб звільнили актрису Сельму Блер з серіалу «Керування гнівом». А знаєте через що? Чарлі дратувало те, що до акторки всі були дуже уважними, бо на час зйомок вона була вагітною. А як же ж це так? Він зірка, а всі нянчуються з якоюсь Сельмою Блер. Меган Фокс. Ця акторка теж іноді забувається. Коли знімали «Трансформерів», зірка заборонила запрошувати на кастинг гарненьких брюнеток. А то, не дай Боже, хтось буде кращим за її величність Меган Фокс. Та це не єдине, що викинула дівчина. Коли режисери попросили її погладшити для ролі, акторка влаштувала справжній скандал. Ясно, чому таку велику зірку не стали знімати у третій частині фільму. Едвард Нортон. А цього актора не люблять за те, що він завжди сує свій ніс куди не треба. Розказує режисерам, що і як потрібно знімати. Навіть коли працював над фільмом «Неймовірний Халк», вирішив, що він може керувати процесом. А коли йому нагадали, хто є хто, образився. Едвард навіть погрожував, що відмовиться приймати участь у розкрутці фільму. Ох і Нортон! Якщо подобається режисерська робота, нащо в актори подався, питається. Рассел Кроу. А з цим чоловіком не те, що неприємно працювати. З ним взагалі небезпечно мати справу. Він то з одним продюсером поб'ється, то з другим. І було б через що. Останній раз настукав організаторам премії «Бафта». Просто за те, що ті скоротили його промову. Звісно, така поведінка дикуна мало кому подобається. І Рассел ледве не поплатився кар'єрою за свої витівки. Але поговорю, що зараз актор став більш стриманим. Злякався, напевно, що без роботи лишиться. Що витворяють зірки? Людяності їм не вистачає. Думають, якщо талановиті та відомі, то їм можна усе. А життя воно бентежне. Сьогодні суперзірка, а завтра ніхто.